Джуді знайомиться з новим учителем – Меган Макдональд. Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т, там стояв її вчитель – пан Тодд і запрошував усіх до класу. «Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички», – сказав пан Тодд. Розпочався урок. Пан Тодд повернувся обличчям до класу. На досці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца – це на обід?» – запитала Джуді. «Це для словотвору». Пан Тодд підніс палець до губ, ніби це був секрет. «Ви побачите. Візьміть аркуш паперу і запишіть 5 різних слів, захованих у написі на досці. Велетенська сирна піца». Джуді взяла коробку новеньких, буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. «Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв», – писалося на пакунку. «Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги?» Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слово «лікар», «лицар», «вата», заховані в написі «пана Тодда», та замість них написала: перше – ні, друге – ні, третє – ні, четверте – ні, п'яте – ні. Хто хоче прочитати класу свої 5 слів? – запитав пан Тодд. Джуді підняла руку. Джуді: «Ні, ні, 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 ні», – виголосила Джуді. «Це одне слово, а треба ще 4. Піди і напиши їх на досці». Джуді Муді не написала «лікар», «лицар» і «вата». Замість цього написала «лис» і «тінь». «А як щодо слова «листя»?» – запитав Рокі. «У нас немає літери «я», – відповів Френк Перл. «Велет», – написала Джуді. «Ще одне слово», – нагадав пан Тодд. «Піт», – написала Джуді. «Чи можеш ти скласти речення з будь-яким із цих слів?» – запитав пан Тодд. «Лис побачив тінь велета і спітнів». Увесь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що й закашлявся. «Ти сьогодні не в гуморі?» – запитав пан Тодд. «Грррр!» – відповіла Джуді Муді. «Це дуже недобре», – сказав пан Тодд. «А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу?» «Це сюрприз із нагоди початку нового навчального року». «Піца? Піца? Справді?» Клас збуджено гудів. Джуді Муді хотіла піти по піцу. Вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький, триногий, пластмасовий столик, який притримував верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлася до піци. «Тож, хто сьогодні хоче забрати піцу?» – запитав пан Тодд. «Я!» – закричала Джуді. «Я!» Хором кричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Рокі мовчки підняв руку. «Рокі, чи не принесеш ти нам піцу?» «Звісно, принесу», – відповів Рокі. «Везунчик», – сказала Джуді. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци і слухали, як пан Тодд читає оповідку про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала:
«Пане Тодд, чи можу я подивитися на ваш маленький столик для піци? Ця штука таки схожа на мініатюрний столик, хоча раніше я цього не помічав. Я колекціоную їх», – сказала Джуді. «Ось, що я тобі скажу», – почав пан Тодд. «Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш пристати на цю пропозицію?» «Так, пане Тодд», – вигукнула Джуді. «Так, так, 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 так», – переклад з англійської Наталії Ясіновської.